Я вважаю, що Україні не так потрібні нові партії, як Україні, в принципі, потрібні партії, ідеологічні партії. Проблема України полягає в тому, що у нас їх за дуже малим виключенням фактично не існує. Що в нас партії – це просто бізнес-клуби, які представляють інтереси певних олігархічних кланів, і не більше. І якщо ми говоримо про тих людей, які в цих партіях, які сьогодні при владі, сьогодні в парламенті, які, я впевнений, багато з них підуть на наступні, ну всі підуть на наступні вибори, так чи інакше, і повірте, багато з них підуть під так званими новими партіями. Бо я так дивлюсь, що більшість із тих людей, які сьогодні очолюють державу, вони на кожні вибори йшли з новою партією. Але змінювалося колір плаката, змінювалося дизайн оформлення бігборда чи телевізійного ролика. Але люди, які були в цих партіях, вони не змінювались. І, власне, їхні цілі, їхні цінності, з якими вони йшли до влади, вони не змінювались. І тому українцям, я думаю, треба якраз на це зважати. Не на назву, не на бігборд, а на те, а хто ж, власне, в цій партії, хто ж люди, які представляють цю партію. І головне, яка ідеологія в цій партії. І чи є вона там взагалі. І в цьому аспекті я хотів би сказати, що, от дивіться, знову ж таки, у нас наша політична система, вона переживає час від часу великі, ну, такі серйозні ситуації, революції, регулярно відбуваються вибори, змінюються президенти, змінюються Верховні Ради. Але якщо ми подивимося не тільки на тих людей, які при владі, які вже, як я вже сказав, десятиліттями, а якщо ми подивимося, наприклад, на список Forbes найбагатших людей країни, він не змінюється майже взагалі. Ну, тобто там місцями можуть мінятися, але люди, які в ньому за останні років 10-15, не змінилися взагалі. Тобто, що би не змінилося, їхнє абсолютне, скажімо, домінування в країні, воно незмінне. І я не те, щоб закликаю зараз там взяти і поділити, чи якось з цього приводу робити якісь там кроки, які часто нас звинувачують. Але, напевно, на це теж треба звернути увагу, що найбільш неефективна економіка в Європі, яка довела потенційно найбагатшу країну, одну з найбагатших країн Європи, до бідності, до жахливої ситуації, до ситуації, коли мільйони українців виїжджають за кордон, до ситуації, коли у нас жалюгідні низькі пенсії, жалюгідно низькі зарплати, неймовірні тарифи, коли у нас люди сьогодні не бачать перспективи, багато хто в цій країні, то зрозуміло, що і на це ми теж маємо звернути увагу. І, напевно, от те, що не було демонтовано оцю олігархічну систему в результаті всіх цих подій, які відбуваються в нашій країні, це є ключова проблема. І в цьому є головне, що якщо у нас в парламенті далі буде контролювати більшість партій і більшість депутатів олігархічні угруповання, то що би не було би в риториці, що би не було би в гаслах і кольорах плакатів, нічого не зміниться. І оце ключове завдання, щоб у нас були справжні партії, тут я згоден, які представляють інтереси великих соціальних груп. Спасибо. І тоді у нас буде можливість в парламенті прийняти ті закони, які дійсно ситуацію в країні. Якщо треба детальніше про ці закони, я можу розказати, які треба приймати. Що стосовно питання от, демографічної ситуації, перспектив України і так далі. Дійсно, катастрофічно погана ситуація, і у нас вже немає часу, у нас немає запасу міцності. Нам необхідно вже зараз починати цю ситуацію виправляти. Просто вже насправді пізно, але завтра буде вже пізно остаточно. Треба розуміти, що загалом населення землі зростає, населення України скорочується, земля родюча. Просто навіть питання втримання територій, якщо у нас не буде достатнього кількості населення. І взагалі, якщо люди зараз якраз виїжджають, хто? Виїжджає молодь, виїжджають люди працездатні, ті, хто, власне, повинен створювати і створює економіку, і створює, власне, життя країни. Тому в цій ситуації треба розуміти наступне. От зараз Україна, українська влада, точніше, стоїть і випрошує там черговий кредит від Міжнародного валютного фонду 1,9 мільярда доларів, причому, що нам ставлять абсолютно в економічному плані неприйнятні умови по цьому кредиту. І мова йде про гроші, які насправді йдуть на виплату боргів за попередні кредити. І просто ще раз всім нагадую, що це не благодійність, це гроші, які нам треба віддавати з відсотками. І при цьому, якщо ми подивимося статистику, офіційну статистику, скільки з України було виведено за останні приблизно 10 років, ну вже трошки, можливо, навіть ця цифра зросла, з України в офшорній юрисдикції, 113 мільярдів доларів. От тепер уявіть, скільки у нас недоотриманих податків, скільки наша економіка не створила додаткових робочих місць, скільки людей не додали зарплат, пенсій і так далі. В результаті цього ми сьогодні
замість країни, яка може себе утримувати повноцінно, ми перетворилися на країну, яка мусить випрошувати кредити. І це саме через те, що як ця влада, як і всі попередні, вона робить ставку на олігархат, на збереження його корупційних преференцій, плювати на інтереси абсолютної більшості людей. Вони себе з ними не асоціюють. Вони себе асоціюють саме з тими кланами, які їх туди поставили. І в результаті ми отримуємо саме таку ситуацію, коли люди виїжджають, коли втрачається перспектива, коли економіка не росте. Свобода пропонує закон, який, власне, вирішить цю проблему про деофшоризацію. Закон антимонопольний, тому що монополії – це рак економіки, який не дає розвиватися бізнесу, який не дає розвиватися середньому класу. Так само ми говоримо про пропорційну систему податкову, як прогресивну систему податкову, яка існує, до речі, в більшості країн Європи. І сьогодні ми розуміємо, що саме тому ми об'єднуємо свої зусилля з іншими патріотами, з іншими націоналістами. Ми підписали національний маніфест, «Свобода» підписала, з національним корпусом, з правим сектором, з іншими патріотичними організаціями. І ми розуміємо, що саме це є той шлях, який може серйозно змінити ситуацію. Якщо в наступному парламенті знову будуть махінації, знову будуть різні фальсифікації і буде спроба не допустити сильну, потужну фракцію націоналістів в парламент, то це проблема буде не для націоналістів. Це буде проблема для національної безпеки держави. Ми бачимо сьогоднішній парламент, що там відбувається. Парламент без націоналістів, де є кілька депутатів-патріотів. І ми розуміємо, до чого це все веде країну. Тому це один момент. І другий момент. Якщо ми зараз не почнемо вирішувати ці питання, які вже не вирішуються десятиліттями, у нас не буде реальної перспективи в майбутньому. І оці дуже сумні прогнози Організації Об'єднаних Націй, вони, на жаль, абсолютно правдиві. І нам необхідно діяти вже зараз, щоб цю ситуацію змінити, але з цією олігархічною владою, яка працює не на українські національні інтереси, яка працює на іноземні інтереси, яка привела країну під повне зовнішнє управління. Безумовно, ніяких змін на краще не буде. Дякуємо. Андрій Іллєнко, «Свобода».